Вінничанин жорстоко вбив рідного батька, кривава розправа у Кривому Розі, знущання з лікаря на Київщині, трагедія у Фастові. Ці злочини сталися в різних містах, але в них є одне спільне. Їх скоїли психічно хворі люди. Що найгірше, вони не перебували на лікуванні у спецлікарнях, а жили у багатоповерхівках. Наш Богдан Вербицький намагався розібратися, чому держава забула про цих людей і як неврівноважені сусіди, які раніше точно були б на обліку у психдиспансерах, зараз опинилися без нагляду. Хто має їх контролювати і хто нестиме відповідальність за дії неосудних людей? Про них намагаються не говорити, їх стараються не помічати. Це хвороба, яку треба лікувати. Або хоча б стежити за станом таких хворих. От його приділяють десь на лікування, полікують, але воно не вилікуване. Як зараз працює психіатрична допомога в країні? Я не думав, що до мене прийде така делегація. Як госпіталізують особливих пацієнтів і чи мають вони шанси на життя в соціумі? Це рішення, яким визнається мати недієздатною, і я визнаюся її опікуном. Копію цього рішення Сергію довелося ще раз брати в суді, бо оригінал його хвора на шизофренію мати порвала. Вона не визнає свої хвороби, вона вважає, що сусіди наші мені щось погане роблять. Ну, вона їх дуже не любить. І ця її нелюбов, вона може проявлятися у таких дивних речах, вона там... Або банки з консервацією били об їх двері. Погрози, вистрибує на шляху перед ними і кричить на них. Щоправда, мати поводиться так далеко не завжди, а лише у періоди загострення. Зараз саме такий. Минулого тижня сину навіть швидку довелося викликати, бо мама могла завдати собі шкоди. Вони поговорили зі мною, поговорили з матір'ю, побачили, що дійсно є проблема, але кажуть, ми можемо спробувати її забрати, але не факт, що її приймуть у лікарні. Сергій все ж наполіг на госпіталізації. У лікарню поїхав разом із мамою. Та після огляду жінка відмовилася від госпіталізації, просто поїхала додому. В приймальному відділенні просто сказали, якщо ви відмовляєтесь, підпишіть бумагу. Причому сказали це моїй матері. Вона написала відмову і нам сказали, до побачення. Чому? Бо за законом психічно хвору людину госпіталізувати можуть лише за її згоди. Зараз процес госпіталізації психічно хворих виглядає так. Хворий приходить, лікар оглядає, надає добровільну письмову згоду на лікування, на огляд, на все. А що робити, якщо хворий згоди на госпіталізацію не дає, як у випадку Сергія? Лікарі кажуть, аби госпіталізувати хворого, треба докази, бажано письмові, і від поліції, і від родичів. Але вони дуже рідко викликають поліцію, тому що вони не хочуть проблем, їм стидно перед сусідами. Але якщо поліція запротоколувала би цей випадок і була би бумага, то я не думаю, що так просто можна було би закрити і випустити цю людину. Письмово треба фіксувати от цю реальну небезпеку, тому що для суду треба що? Покази і докази. Бо саме суд і має вирішувати, госпіталізувати людину чи ні, аби винести рішення у служителів ФЕМІДи є 24 години. Часто, не часто, але бувають випадки, коли суд приймає рішення, що примусова госпіталізація недоцільна. І хворий виходить просто з зали суду додому. При мінімальному сумніву він вирішує на користь хворого. Бо в Україні діє презумпція психічного здоров'я, аби уникнути липових медичних висновків про божевілля людини. Цей закон, він шкодить лікуванню цих хворих. Тому що якщо треба чим скоріше полікувати такого хворого для того, щоб мінімізувати той дефект, який може з часом виникнути у цього хворого. Ще одна причина негоспіталізації – реформа. Підхід до лікування таких пацієнтів змінився. І госпіталізація в психіатрію тепер крайній захід. Ми ж взагалі-то націлені на те, щоб не в лікарні були хворі, а хворі були у житті. І там їм надавати допомогу. Але хворі потребують соціального нагляду і догляду.
Он был подконтрольным. А тепер ніхто нікому не нужен, то він живе собі, як трава під забором. Так, пані Ірина розповідає про свого сусіда Вадима. Чоловік Плюшкін зносить до своєї квартири весь мотлох із навколишніх смітників. Дишати було взагалі нічим, просто нічим. А мусор, во-первых, вот тут валялся весь, вот здесь, вот он стоял вот так, вот так вот, до вот этого коврика. І вивозять машин тут КАМАЗами цей весь. Як він там цей мотлох збирає, де він там живе з ним і поміщається, і, в общем... І вміщається все на силу. Так квартира Вадима виглядала ще влітку. Гори сміття, до речі, розсортованого, а ще сморить пацюки і таргани. Щоправда, після останнього великого прибирання мотлоху Вадим носить менше. Так, принаймні, запевняє його батько. Він немного носить, немного здає. У нього шизофренія. Ми знаємо. Котора не лечиться. У під'їзді зустрічаємо самого Вадима. Стара куртка, затерті штани та великий мішок за спиною. Куди йде, не зізнався. А свою проблему він описує скромно і лаконічно. Я ж не є лікар, я не можу за це дати відповідь. Сміття, каже Вадим, справді зносив, але... Казати, що його багато, я теж це було б вигадка. Сказати, що його забагато, ні. Такого я не можу. Коли були зйомки, мені здається, вони не самі за собою це робили. Мені здається, хтось їм допоміг і допоміг, дай Бог, ще я. А навіщо? А це слід питати в тих, хто це вчинив. Мені здається, що в них слід питати. Побороти звичку Вадима просто неможливо, скаржиться батько. Госпіталізувати сина теж не будуть, бо небезпеки для оточуючих він не становить. Єдине, про що просить батько Олександр Борисович – допомоги від держави. Зажениться опікуна. Я не знаю, як опікуна, як соцработнику, як кого-то, хто-то, що допомагали. Хоча за законодавством саме на соціальні установи лягає вся відповідальність за психічно хворих, які не потребують госпіталізації. Але у нас немає цих інститутів, які би могли би допомагати соціалізувати цих хворих. І я хочу сказати, що оця реформа, яка зараз виходить, вони ж не включили абсолютно до переліку роботу цих інституцій. Але що буде з цією реформою, яка не хоче платити не тільки за соціальну допомогу, а можливо і за амбулаторну допомогу, тому що ті гроші, які вони виділили на огляд психіатром хворого, це дуже смішні гроші. 26 гривень. Саме зараз це питання в процесі реорганізації, тому що відповідно, що ще потрібно, щоб держава допрацювала ці механізми на рівні Міністерства соціальної політики. І питання також фінансування, яке має відбуватись на належному рівні через місцеві бюджети, як це визначено в бюджетному кодексі України. Та грошей поки немає. Як результат, психічно хворі залишаються або тягарем для родичів, або покинуті на призволяще. Сам на сам із проблемою. Це все одно особистість. Особистість, у якої є певні інтереси, певні емоції. Вони чомусь цією приставкою психо, вони стигматизовані. Що це значить? Якесь таке негативне відношення суспільства до цього, але їх треба реабілітувати в життя, і ними треба займатися. Вони повинні мати куди прийти. Коли воно з'явиться – питання. Тож два наші герої – мама Сергія та Вадим – тримаються лише завдяки сім'ї. Бажаю всього найліпшого. Найліпшого вам, друзі. Дякую. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».